Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про те, що відбувається. А подій дуже багато, і не всі з них пов'язані тільки з візитами Зеленського до інших країн, а взагалі з нашими сусідами. Але треба розібратися, що у нас попереду. Чи це просто купа позитивних подій, чи це до чого треба готуватися, і події не дуже позитивні. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з засновником, головою управління Інституту світової політики Віктором Шлінчаком. Віктор, вітаю. Вітаю, Борислав. Віктор, скажи, будь ласка, ти бачив візит Володимира Зеленського до Британії. Почнемо саме з нього. Як його можна оцінити? Тому що заяви були дуже позитивні. Після того ультиматум Путіна, так, грюкання по столу, але чи все так оптимістично? Насправді ми дуже багато останніх кілька тижнів спостерігали за Росією і, власне, за тим, що в Росії зараз дійсно Володимир Путін перебуває в ситуації, коли йому треба щось вирішувати і пояснювати своїм елітам, куди він веде свою переможну СВО. І на цьому фоні в українському істеблішменті з'явилося от таке відчуття якогось психологічного зламу чи навіть перелому, що от-от Україна може, власне, зіграти в велику гру і разом з європейцями, враховуючи те, що американці відійшли в сторону, намагатися дотиснути Путіна і дотиснути його до принаймні зупинки бойових дій. Про це, власне, сигналізував і президент Зеленський під час своєї зустрічі із фракцією «Слуга народу», і потім він зустрічався з опозиційними фракціями. От в нього було відчуття, що ми на якомусь переломному етапі. Останні візити, які показують, які відбулися зокрема за останні кілька тижнів, дійсно створювали таку публічну картинку, що, мовляв, європейці дуже підтримують нас в будь-яких моментах, але при цьому намагаються вибудувати свої якісь перемовні треки, в тому числі з Росією. І оця поїздка до Британії, очевидно, що була одним із тих треків, які були підштовхуванням Володимира Зеленського до того, що давайте вже якимось чином зараз будемо визначатися з уповноваженим від Європи щодо миру, і називають навіть прізвище президента Фінляндії Стуба, який може сісти за стіл переговорів і говорити від імені України і Європи із Володимиром Путіним. До речі, з Стубом Зеленський буде зустрічатися в Талліні, в Естонії зараз, куди він летить на зустріч з країнами Балтії та Північної Європи. Це раз на рік проходить така велика конференція, де є очільники всіх МЗС і керівники цих країн. Там будуть представники Норвегії, Фінляндії, Естонії, Данії, Литви, Латвії. В общем, представники всіх країн, які, до речі, з великою симпатією ставляться до України, а частина з них є не просто адвокатуючими країнами, а країнами, які допомагають нашій державі по максимуму. Але цю зустріч з Стубом мої джерела анонсують як дуже складну для Зеленського. Тому що Стуб є прагматичним, досвідченим політиком. І кажуть, що те, що він буде казати Зеленському, не дуже йому сподобається. Більше того, на цій зустрічі будуть дійсно проговорювати багато речей, в тому числі і майбутній трек Росії, але там теж не все просто. Ми зараз до цього повернемось, але питання все ж таки про Британію. Скажи мені, будь ласка, оця поїздка, вона повинна мотивувати кого і до чого? Тому що європейці виказали такий ультиматум, який, давай відверто, він не буде сприйнятий в Росії взагалі ніяк. Не буде. Але ж для чого тоді це було зроблено? Що буде для України в цій історії? Просто зафіксували черговий раз, що всі проти Путіна, як мінімум на словах, чи що?
Ну, по-перше, не всі проти Путіна. Європа, як би нам не хотілося це зараз визнавати, не є однорідною. Є три частини Європи. Можемо їх визначити. Є країни, які дійсно вважають, що стратегічно Україна входить в сферу інтересів Європи. Вона є щитом для того, щоб Путін не зміг нападати на інші країни. Є частина, яка вважає, що до них будь-яка війна не дійде, і це країни, там починаючи від Португалії, там Іспанії, Греції і так далі, які в принципі чекають закінчення цього конфлікту і повернення до тієї нормальності, яка існувала до 2022 року. Ну, у них теж є люди, які вірять в ілюзії. Ну і є третя частина Європи, яка власне вважає, що треба тихенько пересидіти, не бути не в тому таборі, ні в тому, і якось воно все це розвіється. Головне, щоб воно не впливало глобально на економіку, щоб Брюссель продовжував видавати кредити, щоб можна було домовлятися з якимись своїми партнерами, а інколи й домовлятися із тим, щоб в тому числі російські енергоносії потрапляли через треті країни до цих країн. Тому Європа різношерстна. Те, що ми спостерігали там у Британії, це звичайно заявка людей, які намагаються між собою поділити лідерство в Європі. Попри те, що Британія вийшла із Європейського Союзу, я думаю, що в Британії є відчуття, що зараз якраз всі оці європейські діти, вони знаходяться в такому становищі, що їх треба об'єднати, пригріти і стати для них батьком. Це вже, до речі, не перша спроба. Кілька років останніх поступово Британія намагається очолити європейські процеси. Не завжди виходить. Тому що і Мерц, і Макрон так само претендують на якийсь голос в Європі і, відповідно, намагаються от в цьому тріумвіраті вибудувати якусь систему управління тими чи іншими процесами в європейських країнах. Не секрет, що і Німеччина, і Франція, і Британія є такими країнами, які можуть повпливати на позицію тих чи інших менших країн, чи середніх країн, як можна назвати в Європі. Тому тут, звичайно, ми маємо такий тріумвірат, який за великим рахунком може диктувати правила гри в Європі. Питання, чи всі ці правила гри будуть збігатися з нашим баченням розвитку подій. Дивись, але там була ще одна зустріч, яка, скажімо так, була зустріч королем. Більше того, мені здається, це вже третя була зустріч у Зеленського з королем. Ну, я розумію, що Володимир Олександрович, як поцінювач династії, намагався віддати данину династії Віндзорів. Це непогана історія, хоча і залишає деякі питання. Але мої джерела кажуть, що так, він дуже хотів зустрітися, це відбулося. Скажи, будь ласка, оця тяга до зустрічі з королем, що це? Це намагання підтвердити свій статус, це якийсь сигнал, чи що? До речі, король ніколи не відмовляє Україні, саме Україні, і я коли запитував людину, гаразд, а королю це навіщо? Це підтримка для України, для нього це важливо. Взагалі, Україна і Крим для британців це велика частина їх історії, і вони це не забувають. Тому тут питання в іншому. А навіщо це Зеленському? Якщо ти можеш мені пояснити, то буду дуже вдячний. Тому що ніяких реальних досягнень від цього не сталося. Ну, треба ж тримати, по-перше, марку. Я не знаю, мені здається, що у Володимира Олександровича в телефоні вже всі є лідери країн, яким він може подзвонити і вважати, що він є рівня для, в принципі, всіх лідерів країн. Але це, можливо, не зовсім дотепний жарт. Я, до речі, знаю, що цей візит до Британії, він кілька разів переносився.
Тобто він мав відбутися там ще кілька тижнів тому. Причому, що навіть колеги із Британії сказали, що вже навіть вивісили український прапор десь там на під'їзді до Віндзорського палацу, але потім його зняли. Тобто, і було питання, чи правда, що відбудеться цей візит. Тому, відверто кажучи, ну, наслідки цього візиту ми бачимо лише в озвучених 5 пунктах, які, по суті, ну, таке враження, що це ремейк там Мінська-2, і фактично це ті пункти, які навряд чи зараз Путін прийме до відома як реалістичні. Дивись, ти заговорив про переговорника. Одною з ну, таких цікавих переговорників повинна була стати Ангела Меркель. Але вона дуже коректно відмовилась. І ти бачив це. Вона сказала, що я готова консультувати, я готова радити, але щось вона не в захваті від ідеї стати тою, хто буде проводити переговори з Путіним. А чому? Контактів з Путіним була величезна кількість саме в неї. Ну, по-перше, це поганий вже тон повертатися в історію, з якої і так не було дуже доброго виходу, і Меркель до цього часу закидає те, що вона недостатньо вела себе жорстко по відношенню до Путіна. Ну і Путін, як ми пам'ятаємо, дуже психологічно давив на Меркель. Тобто вона історія з собакою? Історія з собакою, там не тільки, до речі, історія з собакою було. Під час перемовин Путін намагався затягувати час, наприклад, кажучи, що я вийду зараз, мені треба зробити телефонний дзвінок, а сам ішов спати, а через кілька годин повертався, а ці люди всі сиділи в кімнаті і чекали, поки він повернеться, думаючи, що він там десь з кимось розмовляє. Ну, багато моментів було під час тих перемовин. Тобто Путін ощитував Меркель і, відповідно, як людині, яка ще пам'ятає Радянський Союз і яка з деяким пієтетом ставилася до Радянського Союзу, це все-таки психологічний був такий бар'єр, мені здається, для неї. І навіщо їй зараз знову ж таки повертатися до того кейсу, який не можна вважати успішним? Тобто я не вважаю, що це ті перемовини насправді по суті не закінчилися великим успіхом для Меркель. Більше того, вона не набула для себе якихось політичних балів, як і Оланд. Тобто не було в цьому процесі якихось великих політичних дивідендів. І, до речі, коли там багато хто із лідерів тих чи інших країн пропонують там площадку для перемовин, це може бути великою пасткою, тому що можуть ці перемовини бути ефективними, а можуть бути, знову ж таки, неефективними і призвести до ще більшого якогось загострення. Погоджуюсь з тобою. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Будь ласка, не забувайте реагувати, тому що це важливо. І для каналу дуже важливі ваші вподобайки, коментарі, що ви підписуєтесь, поширюєте відео. Тому, якщо ви це все зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, зараз поставте вподобайку. Це ваша підтримка каналу, і канал існує завдяки їй. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і чи хто, на вашу думку, міг би бути гарним переговорником від України і Європи з Путіним, ну, окрім ЗСУ. ЗСУ найкращі перемовники в цьому випадку, але, на жаль, Путін не погодиться з ними говорити, бо розуміє, чим це закінчиться. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, будь ласка, місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. Будемо аналізувати і робити висновки. Віктор, скажи, будь ласка, Путін наполягає, що від нього він готовий зустрічатися тільки зі Шрёдером. Ну, це зрозуміла людина, яка була канцлером Німеччини, але потім зв'язала своє життя з Газпромом в Росії. А чому він наполягає? Тому що розуміє, що Європі не підходить ця кандидатура, чи через те, що Шрёдер може лобіювати інтереси саме Росії?
Ну, якщо іти за цією логікою, то Шрёдер міг би бути уповноважений Путіна на переговорах з Європою, а не навпаки. Якщо говорити більш серйозно, ну що Меркель, що Шрёдер не підходять на ці перемовні позиції, це вже всім очевидно і всім це відомо. Якщо ми говоримо про кандидатуру Стуба, то тут є так само і плюси, і мінуси, тому що та ж сама Німеччина хоче все-таки, щоб кандидатура виходила десь від неї, пропозиція була десь від неї. А Стуб може бути якраз людиною, яка може заявити про свої лідерські позиції в Європі. Тим більше, що Стуб – це людина, яка дуже добре грає у гольф. Він, до речі, професійний гольфіст. Він займався свого часу іншим видом спорту, потім переключився в дитинстві, якщо там не помиляюсь, там десь 12 років на гру в гольф. І на цьому тлі він насправді підтримує зв'язок із Трампом, і Трамп, хоч був дуже великий один казус, коли він його після гри в гольф не впізнав за переговорним столом, але тим не менше Трамп вважає, що це класний співрозмовник, класний співгравець, і теоретично у Трампа з Стубом є якась хімія на емоційному рівні. Тобто тут може скластися якраз паст, коли, якщо на Стубі буде от поставлена ця головна партія, то він може і американців підтягнути за цей стіл переговорів. Тому що, як ми розуміємо, американці все-таки зробили крок вбік. В бік, але не назад, це важливо. До речі, про Стуба мої естонські друзі кажуть, що він heavyweight politics, тобто така аналогія з боксом супертяж. І для маленької Фінляндії це, знаєш, ну дуже помітна постать. А для Європи це ще й та людина, з якою рахується. До речі, з ним постійно на комунікації пані Мелоні, прем'єрка Італії, і той же самий Стармер і Макрон. Ну, треба тут ще зробити одну зноску, що Фінляндія все-таки недалеко знаходиться від території Росії. Близько їхати. І, в принципі, може бути зацікавлена в тому, щоб все-таки оцей безпековий мотив якраз був проговорений дуже чітко, тому що без дійсно зафіксованих якихось безпекових рішень навряд чи ми кудись далеко просунемося. Хоча, відверто кажучи, я дуже скептично ставлюся до підписання будь-якої мирної угоди із Російською Федерацією в найближчі роки. Дивись, я скажу так, я не вірю в мирну угоду. Наприклад, між Росією і Японією мирної угоди немає. Між Північною і Південною Кореєю теж мирної угоди немає. Багато війн закінчились або ставали на паузу без будь-якої мирної угоди. Так складаються умови. І, до речі, тут окрема історія, ми про це в кінці поговоримо, бо є нюанси. Але повертаючись до тої зустрічі в Британії, мої джерела повідомляють, що одним із питань до Володимира Зеленського було what's a fucking зустріч з паном Абрамовичем. Бо це багатьох здивувало. Вона відбулася не тільки в таємних якихось там історіях для українців, а й для європейців теж. Вони про це не знали. І питання оцих таких дивних зустрічей на території України поставили перед Зеленським. Йому було важко це пояснювати, він розповідав, що це намагання вирішити питання нанесення ударів по енергосистемі України, ще щось, але кажуть, що йому деякі цікаві аргументи навели, і далі він трохи розгубився. І в мене питання, скажи мені, будь ласка, а що це було? Оцей візит
Абрамовича. І як повідомляв в мене в ефірі Володимир Омелян, ще якийсь перелік комерційних об'єктів, по яких бити не можна. Ну, наприклад, по сигаретних фабриках, ще по чомусь. А в відповідь на це Україна не буде бити по деяких окремих НПЗ, які мають відношення до окремої фінансово-промислової російської групи. Це війна чи це такий договорняк? Що відбувається? Це перше питання. І друге, а як взагалі заїхав Абрамович в Україну, якщо йому заборонено це санкціями Зеленського? І як Арахамія спілкувався з Путіним, якщо є указ Зеленського, який це забороняє? Чи указ не указ для Арахамії? Ну, давай відділимо там формальні речі від неформальних. Насправді, те, що контакти підтримуються з Абрамовичем, це, знаєш, такий в політикумі секрет Полішинеля. Причому більше того, Абрамович просив, і Арахамія писав за нього листа в лондонський суд, де розповідав, що Абрамовича не може накладати санкції, бо він для України зробив багато, врятував 400 тисяч життів. Продемонструвати докази неможливо, але заява була потужна і незламна. Ну, я ще хочу нагадати, що на літаку Абрамовича літав Рустем Умєров. Ви пам'ятаєте цю історію, коли там було повідомлення про те, що Умєрова на борту його знайомого троїли, і, власне, і тоді і нібито і Абрамович постраждав. Тобто є якісь напівлегендарні історії про ці зв'язки, але Абрамович з самого початку Великої війни, він був, ну, скажімо так, одним із треків у переговорному процесі. Його витягували періодично, і він витягував наших чиновників, з ним велись перемовини. Він дійсно є людиною, яка може зайти до кабінету Путіна. І з однієї сторони я не бачу там великої проблеми в цьому, тому що треба використовувати різні контакти для того, щоб тиснути на Путіна. З іншої сторони, Путін показав в Санкт-Петербурзі, що там якийсь бізнесмен, і, мовляв, це ж людина, яка не ухвалює рішення, він може попрацювати виключно людиною, яка переносить поштові листи. А можна я пропоную маленькому, так, я погоджуюсь з тобою, що комунікації з Абрамовичем дуже, ну, скажімо так, системні. Більше того, європейські спецслужби фіксують, як очільник одної великої фракції в парламенті України зустрічався з Абрамовичем в Швейцарії, як були зустрічі в інших місцях. Але дивись, оце нікого, до речі, не засмучує. Єдине, що нагадує колаборантів, які за спиною всіх домовляються. Коли Ізраїль проводить переговори з Іраном або Хезболлою і Хамасом в Катарі, то завжди з'являється інформація. Не злита, а інформація. Ми проводимо переговори. Таємні, вони такі покажуть. Про що ніхто не каже. Але це повинно якось вирішити. Коли Ізраїль проводить переговори з Іраном в Пакистані, Сполучені Штати з Іраном в Пакистані, ну, ми теж знаємо, хто летить, про що говорять, не знаємо. А тут, якщо Путін не злив цю інформацію, а потім американські ЗМІ не підсвітили, хто прилетав, то ніхто б ні про що не дізнався. То все ж таки не все так прозоро і не все так просто. Це перше. А друге, ти знаєш, все ж таки Абрамович, і от це багато хто каже, це амбасадор російського бізнесу, в першу чергу. Це амбасадор російського бізнесу. А в другу ще він і гаманець Путіна. І от ці переговори, вони мають такий тхне від них трохи. Тхне. Бо якщо про них би повідомили, питань би не було. А так, а що хотіли сховати? Навіщо? Ну, я тобі хочу сказати, що Абрамович – це не одна людина з російського бізнесу, з яким періодично, я не скажу, що зустрічаються, але контактують на українська сторона.
Тому я насправді в цьому не бачу великої проблеми. І більше того, коли американці розповідають там, як ти кажеш, те, що вони вивалюють в засоби масової інформації, там про якісь свої зустрічі, це виглядає дійсно зливо. Тому що зазвичай американці ведуть так само дуже багато треків одночасно. І зараз же ж не дуже американці підсвічують, що вони там листуються і ведуть якісь переговори там із Кирієнком, із іншими там. Навпаки, вони навіть зливають зараз інформацію, що останні пару місяців вперше за весь час почались комунікації поза треку Дмитрієва. І вони це навмисно кажуть, що при інші політики, які впливають, і це альтернативні канали комунікації і взаємодії. І, до речі, але ж ти розумієш, що ці канали виникли не останні 2 місяці. Тобто ці канали існували весь цей час, просто про них не повідомлялося. Я тобі скажу, що після війни ми будемо, можливо, навіть в якомусь афігі від того, скільки було різних абсолютно переговорщиків, і в тому числі від Російської Федерації, які намагалися вирішити питання і власного бізнесу в Україні. Давай будемо відверті, російський бізнес в Україні досі ще працює, і є великий бізнес в Україні. Давай згадаємо Фрідмана, який володіє там Київстаром до цього часу. Давай згадаємо Лужніковську групу Бабакова, на які не накладені санкції, вони працюють успішно. До речі, я деякий час тому комунікував з одним нашим українським політиком, який виявив мені, як проходили переговори через одну людину, яку українському політику називають «сука православна». Так от, через нього проходили переговори, і в рамках цих переговорів з Росією знов підіймалось питання бізнесу. Бо бабло в цих переговорах завжди йде на першому місці. Оце лютий треш. Я тобі кажу, як є. Я розумію, чому наша влада зверталася до Новинського. Але коли в цій темі знову обговорюється, не чіпайте ці об'єкти, ми не будемо чіпати ці об'єкти, і мова не про критичну інфраструктуру, не про ТЕЦ, не про ГЕС, не про приватні будинки, а про бізнес, то це говорить тільки про одне, що ці люди сприймають ці переговори як можливість вирішити свої власні інтереси. І, до речі, не накладення санкцій на російський бізнес в Україні і працюючий деякий бізнес або знаходження родин українських політиків в Москві доводить, що це більш ефективно виходить, ніж закінчити війну. Знову ж таки, я можу з тобою тут погоджуватись чи не погоджуватись, тому що для того, щоб мати якісь можливі методи впливу на російські еліти, а як їх можна по-іншому заставити, як не економічними санкціями, чи політичними санкціями, чи можливими домовленостями. Тут же ж треба зрозуміти, яку ми ціль переслідуємо. Я дуже хочу вірити, що ціль була не в тому, щоб заробити на цих переговорах і домовленості, а ціль була в тому числі використати цих людей, які мають вплив на російські еліти і які можуть донести в тому числі Путіну якусь українську позицію. Тому що епістолярні жанри – це, звичайно, добре. Але мені здається, що так політика, якщо обмежитись тільки такими речами, навряд чи вона може бути ефективною. Тим більше, що ми всі прекрасно розуміємо, що лист, який був написаний до Путіна, це точно не запрошення до перемовин. Після такого листа, який, як Путін сказав, був хамський,
було очевидно, що ці перемовини просто відкладаються, і їх в принципі не може бути. Ну от ми з тобою вже кілька разів про це говорили, тому що психологічно Путін навряд чи сяде коли-небудь за стіл переговорів із Він не може визнати Зеленського рівному собі. Звичайно. Ну, по-перше, в листі було підсвічено зразу 3 страхи Путіна. По-перше, його вік. Це удар нижче пояса. По-друге, суб'єктність України, яка мала би сісти за стіл переговорів. Ну, це ще один страх. І, звичайно, третій – це те, що Путін втрачає контроль над своєю системою. В тому числі через оцих олігархів, яким він фактично делегував можливість заробляння, яким він делегував можливість якихось економічних вплив, але завжди їх тримав під ковпаком. І ФСБ завжди контролювала всі ці процеси і зараз продовжує контролювати. Ми ж це прекрасно розуміємо. Але і вони крутяться як вужі на сковорідці, тому що дійсно їм починає заважати процес оцієї війни. І в цьому, звичайно, є наш спільний, в принципі, інтерес в тому, що використовуючи таких, як Абрамович, як Фуксман і так далі, і Фрідман, і ще багато людей, цих людей, Бабаков і так далі, тобто їм стає некомфортно через санкції, некомфортно через прив'язку до путінської еліти, некомфортно. Тобто, коли була ситуація, коли їм дали можливість заробляти і бути там чиїмось гаманцем, це одна історія. А коли тут тобі постійно над тобою висить і розслідування там і ФБР, і інших розвідок, і обмеження фінансових якихось операцій, і неможливість залучити якісь інвестиції західні, і обмеження в країні перебування щодо того, що ти не можеш взагалі зрозуміти, на якому ти світі, тому що завтра по тобі можуть прилетіти якісь там шахеди, як вести бізнес. Ну, тобто тут мотивації дуже багато, от реально мотивацій багато. І насправді підігрівання цих мотивацій – це дуже класно. Якщо чим більше буде людей в Росії, які будуть задаватися питанням, чи вигідна нам ця війна і чому ми повинні платити, власне, за війну Путіна, тим нам краще. Це звичайна історія. А от щодо формальних речей, тих, яких ти сказав, щодо в'їзду, там, щодо того, що там виступають певні представники України як поручителі за російських олігархів, ну це інша історія. Навряд чи можна собі було б уявити, якби раніше там в Другу світову війну там за гітлерівських, я не знаю, бізнесменів поручалися там який-небудь маршал Жуков. Ну, я уявляю собі, щоб власник компанії Круп в'їжджав на територію Москви під гарантії Берії. Я просто собі уявляю, це просто, це фантастична історія. Гаразд, поговоримо про це. Щоб поставити крапку в цій історії з листом. Лист запропонував Абрамович. І це, до речі, не є таємницею. Лист відрізнявся від того, що ми побачили. В тому, що порадив зробити Абрамович, було 3 маркери. Перше, натякнути на те, що Зеленський публічно визнає його лідером. І, до речі, це залишилось. Ми з вами лідери. Там є лідери, повинні вирішувати питання своїх країн. Друге, щелчок по носу Сполученим Штатам, що не їм вирішувати, а ми самостійно. І це теж залишилося. А третє, запрошення повинно було бути в будь-якому місці, зустрічаємось, і це теж є. Але далі лист наповнили величезною кількістю стадіону. Давай чесно, це стадіон, класичний стадіон, але на міжнародному рівні. Навіщо взагалі було писати цей лист? Тому що отримали соцопитування про довіру і рейтинг Зеленському і побачили, що працює саме дозвіл на 9 травня провести парад і вирішили пограти далі. Просто хочеться зрозуміти,
для президента все так і залишається. Рейтинг на першому місці, а не досягнення результатів. Росіяни, до речі, визнають, що в них проблеми. В Криму ми зараз бачимо навіть перебої вже з їжею, є проблеми з паливом, взагалі ідеальна історія для нас. Але ж ми розуміємо, що у Росії є відповідь, погана відповідь для нас. Це коли почнуть наносити удари по енергосистемі. І ми бачили, що відбувається, коли, на жаль, нам не вистачає ракет, щоб збивати. То скажи мені, будь ласка, в такому, до речі, якщо у Росії величезні проблеми з мобілізацією, 4-й місяць поспіль, і це доведено вже європейськими розвідками, навіть на контракти, навіть за бабло, зменшується кількість тих, хто хоче вмерти в Україні за Путіна. Так от, все це не підштовхнула загальна ситуація, цей лист до переговорів. І ми це розуміємо. Але, скажи, будь ласка, те, що складається зараз на Росії, воно ж не може бути вічним. То що може примусити Путіна все ж таки сказати, окей, ставимо війну на паузу. Просто як ти вважаєш? Бо вічною війна може бути тільки в чиїсь уяві. Вічні війни не існують. Вони завжди відбуваються з періодичністю, їх активність зростає, а потім падає. Те, що у нас буде напруження з Росією дуже довго, десятиліттями, це я розумію. Але от цей період, коли Путін може сказати, ставимо на паузу, завдяки чому? Ну, давай почнемо все-таки, чи закінчимо з листом. Я вважаю все-таки, що це була хороша інформаційна історія, інформаційна кампанія, яка була розрахована не стільки на Путіна. Ми вже прекрасно розуміємо, що з фанатиками навряд чи можна домовитися, і з фанатиками мають розмовляти лікарі, а не політики. Так от, це було, по-перше, адресовано в тому числі тій аудиторії, про яку ми з тобою говорили. Бізнесовій аудиторії Російської Федерації, які втомилися від цієї війни, тим більше, що в Росії зараз уже навіть і зетніки, там блогери починають бунтувати і казати, що щось, мабуть, іде не так, і СВО точно вже, мабуть, перетворюється у повноцінну війну, яку ми починаємо там програвати за деякими напрямками. По-друге, це було сказано, я думаю, що цей лист був в тому числі адресований європейським і американським аудиторіям, щоб показати, що з однієї сторони Україна готова до перемовин, але з іншої сторони ми прекрасно розуміємо настрій очільника Кремля, і щось з цим треба робити. Тобто глобально я не бачу в цьому листі якоїсь великої проблеми. Я вважаю, що стадіон в даному випадку, хоч слава Богу, спрацював на інтереси України. Що стосується там подальших речей, то ми з тобою про це вже дискутували. Стагнація на фронті може призвести до того, що розвиток цієї кіл-зони там до 50 кілометрів може призвести до того, що на певних ділянках фронту він просто стабілізується. Будуть якісь ділянки там на кшталт зараз там Харківського напрямку, який треба ще стабілізувати, і невідомо, що там буде з Костянтинівкою. От, але глобально фронт може завмерти, і недостача живої сили Росії, яку вони дійсно не можуть зараз домобілізовувати, буде штовхати Путіна на кілька сценаріїв. Сценарій перший – збільшити цю мобілізацію. Це може бути прихована мобілізація без якогось указу, але з чіткими параметрами виконання. Тому що, якщо я не помиляюсь, на цей рік вони збиралися добрати 416 чи 419 тисяч мобілізованих. Зараз вони дійсно березень, квітень і травень виконують план на 75%. Наступний етап – це, звичайно, що Путін буде намагатися дотягнути цю історію до зими,
І враховуючи нашу підготовку до зими, це окрема болюча тема. Намагатися зробити нинішню зиму набагато важчою, ніж це було минулого року. Я, до речі, виступав, мені здається, що у лютому на одному із заходів, і я казав, це не лютий був, це, мабуть, ще був грудень місяць минулого року. Я сказав, що нам треба готуватися до важкої наступної зими, яка може бути ще важчою за попередню. І багато хто, там були представники уряду, казали, та що ви розповідаєте, в нас вже є всі плани, всі стратегічні стійкості і так далі, ми все проведемо. По тому, як зараз розвивається ситуація в Києві, я розумію, що там кінь не валявся. Тому я дуже обережно зараз хочу все це оцінювати, і насправді для мене дуже важливо все-таки, щоб взяли голову чи руки в голову, чи голову в руки, і почали готуватися до зими, оцінюючи те, що цей конфлікт, ця війна ще може тривати навіть не 1, і не 2, і не 3 роки. Тобто вона може бути затухаючими фазами, вона може бути з загостренням цих фаз, але те, що вона навряд чи буде поставлена на паузу у листопаді чи до листопада, як розповідав в тому числі Володимир Олександрович, це мрія Володимира Олександровича, навряд чи це може бути. Я погоджуюсь з тобою і дещо додам. У нас дуже складна ситуація з Констахою. Костя Мошовець, один з найкращих військових аналітиків, які є в Україні, підтверджує ту інформацію, яку я отримав з Генштабу, що втримати буде майже неможливо. І червень-липень, якщо нічого не змінити, ми втратимо Констаху. На жаль, якщо це станеться, то це створить для нас величезні проблеми. Але для розуміння, щоб це змінити, щоб не дати втратити Констаху, треба поповнити особовий склад, зайнятися питаннями мобілізації, вирішити питання СЗЧ, терміни служби, забезпечення і забезпечити всіх необхідним. Саме дронами, всіми дронами, які тільки можливо. Цього не робиться. Так само не робиться і питання захисту енергооб'єктів. Нічого взагалі з того, що треба, не робиться. Так же, як і децентралізація енергосистеми не відбувається. І знову взимку ми будемо дивитися і казати, ой, як же пройти цю складну зиму? А те, що росіяни готуються бити по енергооб'єктах, теплооб'єктах, це навіть питань нема, бо нема жодного злочину, на який би ці терористи не пішли. І я не можу зрозуміти, звідки така байдужість в нашої влади. Я розумію, що в бункері буде тепло, світло і все інше. Але ж те, що відбудеться знову, буде викликати напруження всередині країни. І Зеленський повинен це розуміти. Він же бачив цю зиму. Тож, якщо знаєш, де впадеш, підклади соломки. Ні, нічого не відбувається. Солому взагалі не використовують. Вибач за таке порівняння. А по Києву насправді це протистояння продовжується, і відповідно оці політичні ігри призводять до того, що ми дійсно знову будемо чути, що виїжджайте з Києва на зиму, тому що тут ми не зможемо вам гарантувати тепло, світло і воду. В гонитві за владу і контроль над фінансами президент України вже поплутав береги. І замість того, щоб об'єднатися. До речі, ти знаєш, теж вчора ми говорили з одною людиною, він казав, пам'ятаєш, коли там до тебе звернувся Аваков, хоча у вас були дуже погані відносини, коли росіяни намагалися зробити Бессарабську Народну Республіку, а ви тоді всі туди примчалися. Ти примчався представники Нацполу, ти був як там одно з облич, яке асоціювалося з правим сектором, радикалами, примчалися туди представники Айдару ще, і ви це поламали. Хоча стосунки були погані, тому що інтереси держави на першому місці. Зараз це неможливо навіть уявити.
попри зустрічі президента з різними представниками фракцій, далі розмов нікуди нічого не йде. Гаразд, це ми поставимо крапочку тут або 3 крапочки і крокуємо далі. Важлива тема, яку я не можу обійти. Угорщина. Теж на цьому тижні візит президента до Угорщини. Вже анонсовано навіть те, про що будуть говорити. Петр Мадяр хоче лікувати біль або хворобу Тріанону Україною. Для угорців тема Великої Угорщини жива як нікуди. Змінився Орбан, але тема залишилася. І, ну, давай відверто, не може Мадяр просто сказати, все, забули про цю тему, бо це викликає ще велике розчарування в ньому. Скажи, будь ласка, чого чекати від цієї теми? Вже відбулися деякі зливи, про дещо не хочуть казати, про дещо дійсно не хочуть казати, але ми вже розуміємо, після цієї зустрічі угорці все одно вийдуть і скажуть, ми досягли, ми нарешті дотисли. То чого чекати від цієї зустрічі? Це дійсно якась проблема для нас, чи навпаки вирішення проблеми? І що там з історією про те, що угорці дуже хочуть, щоб обов'язково в Верховній Раді була квота для депутата Верховної Ради від угорської меншини? Ну, забігаючи наперед, скажу, що ми найближчим часом будемо мати подібну історію ще й з Болгарією. Я вчора про це казав в ефірі і кажу ще раз, не тільки, там ще й румуни можуть підключитися. В нас взагалі Україна багатонаціональна держава. Так от, ладно, гаразд, от ти експерт з цього питання, я тебе запросив сюди, тому, будь ласка, розкажи, чого нам чекати, які наслідки можуть бути, бо, як сказав пан Мішустін, так, наш український, він сказав, що якщо в цьому питанні відпустити вожжі, натягнути буде вкрай складно. Ну, насправді, тут же ж питання дійсно національних меншин, яке періодично виникає, і воно виникає протягом усієї незалежності України. Ти абсолютно правий, що історія з Великою Угорщиною, з Великою Польщею, з Великою Румунією, з Великою Болгарією, вона постійно не просто виникає в інформаційному полі. Це історія, яка тягне за собою дуже багато політичного підтексту і політичного контексту. Єдине, в чому там зараз змінилася ситуація щодо Угорщини, що Мадяр нібито дає добро на те, що добро Угорщини на те, що в Україні відкрили цей перший кластер до вступу в Європейський Союз, і лише потім буде обговорювати потенційні можливості для тих моментів, пов'язаних із угорською меншиною в Україні. А це, нагадаю, угорська мова в школах, угорська мова на виборчих дільницях, дуже багато речей пов'язаних із захистом угорців. І я думаю, що тут питання там не одного законодавства, не одного закону, тобто освіта, культура. І оцей пункт, про який ти сказав, про те, що має бути ще й квота в Верховній Раді, ну це вже, мені здається, переходить там будь-які норми пристойності. Я дуже добре пам'ятаю, як один із послів був попрошений на вихід, коли він офіційно їздив на містечко на Закарпатті і роздавав угорські паспорти. Це ще було, мені здається, що за часів Ющенка, і його попросили на вихід, розуміючи, що це переходить будь-яку межу. Зараз кількість угорців, до речі, в Україні значно скоротилася в зв'язку з війною, багато дуже виїхало в Угорщину. Але от це питання там поки що до цього часу не зникло, і воно все одно грає в першу чергу на внутрішній політиці Угорщини. Так само, як і питання, які грають у внутрішній політиці Польщі. Якщо буде час, ми ще до цього повернемось так само. Але загалом висновок дуже очевидний,
що Мадяр – це такий Орбан Лайт, який вийшов з того ж самого, до речі, середовища, правого середовища. Він ж був членом партії Фідес і буквально там 2 роки тому просто покинув цю партію. Тому ідейно вони чимось схожі, особливо щодо України, і розуміння того, що цей інструмент можна використовувати у своїх відносинах із Європейським Союзом для торгів, для відновлення інвестицій, для відновлення грантів, які мали надходити до Угорщини, які були Брюсселем в якийсь момент просто зупинені. І ми прекрасно розуміємо, через що вони були зупинені, через позицію Угорщини, яка переходила здоровий глузд. Але вибач, зараз, і я ж говорю зі своїми європейськими колегами, вони якраз Угорщину мотивують, кажуть, не заважайте Україні, не заважайте, і вам розблокують, по-перше, гроші, по-друге, допомога, по-третє, ви в тому самому поясі військовому, який потрібен Європі. Ви можете налагодити комунікацію з Україною і отримати бажане. Теж це не є таємницею. Але Угорщина грає в історичну пам'ять. Це настільки важливо сьогодні для Мадяра, чи він просто не може змінити правила гри, які написані до нього? Скільки років до цього лякали Україною? Скільки до цього років вважали, що Україна – це найбільша біда? Розвішуючи ці плакати із Зеленським на всіх угорських виборах, натякаючи на те, що Україна забирає, власне, гроші, які мали би йти на підтримку Угорщини, вони йдуть на війну. І все це загалом, це ж коли роками йде інформаційна кампанія, дуже важко переламати отак за 1, 2, 3 місяці. Це потребує час і політична воля, і здатність домовлятися, а не ставати в позу. Мадяр, звичайно, що він не може одночасно там зараз відкинути в тому числі і ці наративи, які називаються Велика Угорщина, да? Там, коли люди, які голосували за Орбана, в тому числі, вони ж голосували за повернення оцієї величі і слави. Як людей переконати, що світ змінився, що змінилися реалії, і треба нарешті трошки думати іншими речами, і речами, в тому числі, які стосуються безпеки, це має пройти певний час. Щоб поставити крапку в питаннях з Угорщиною, потрібен час. І як мінімум потрібні синтенки або інститути вивчення нюансів. До речі, нам потрібен ж інститут вивчення Росії, інститут вивчення Польщі, інститут вивчення Білорусі, Угорщини, всіх наших сусідів. Потрібно ж, але якщо я пам'ятаю і не помиляюся, то навіть інститут, який займався Росією, був закритий Зеленським на початку його каденції. Тому що для шоуменів це не потрібно. Більше того, для них взагалі такі речі не зрозумілі, на жаль. А це треба робити. І тоді ти не робиш помилки, і тоді ти вибудовуєш окремі відносини. Так, наприклад, можна було би по відносини з Польщею. Бо з поляками у нас знов напруження. Друзі, ви зараз дивитесь. Не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, поширте відео, поставте от зараз, напишіть, звідки ви дивитесь, куди ви закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть. Місто, селище, країну, пишіть, це важливо все. І додайте активності, тому що її не вистачає завжди. Так от, з поляками у нас зараз напруження. І, до речі, як не дивно, вибори ж. Але ж вибори пройдуть, а ця ситуація залишиться. І вона загострюється. Скажи мені, будь ласка, історія з назвою підрозділу ССО, нагородою Білого Орла і тою істерією, яка зараз відбувається в Польщі. Як
можна вирішити, і чи правильне рішення з боку Офісу президента, про що вже злиліли поляки, що готові переназвати на честь тих бійців УПА, які воювали проти комуняк, а проти нацистів не треба? Що відбувається? З поляками це історія, знову ж таки, не одного дня, не одного року і навіть не одного десятиліття. Я пам'ятаю першу обкладинку, якщо я не помиляюсь, журналу «Впрост», який вийшов у 2006 році, і вперше була звинувачена Україна в Волинській трагедії. І ця історія отримала дуже благодатний ґрунт, зернинка впала, і праві зрозуміли, що на цьому можна працювати, можна створити кампанії і їх використовувати, користуючись дуже багатьма страхами чи дуже багатьма міфами, які існували там протягом багатьох століть. Тому, відверто кажучи, тут треба розділяти цей польський кейс на кілька складових. Перше, ми вже проходимо не одну виборчу кампанію, коли тема України звучить надто голосно, як на мене. Тобто її спеціально загострюють в політичних колах для того, щоб набрати додаткові політичні бали. Чому це стається? Це стається не тільки через історичні якісь паралелі, це стається і в силу навіть того, що за останні роки українців в Польщі стало занадто багато. Це сталося через те, що на побутовому рівні антиукраїнізм почав процвітати в силу, знову ж таки, не буду казати, запущених через Росію чи через певні політичні сили міфів, про те, що українки забирають, мовляв, польських чоловіків, виходять за них заміж, що українці забирають роботу, а поляки страждають без роботи, що українці надули там ринок нерухомості і так далі. Дуже багато речей, які були запущені в медійне поле паралельно із оцими історичними треками. І щоб розібратися в цьому, ну, мабуть, не вистачить навіть години, тому що дійсно по кожному з цих пунктів треба ухвалювати якісь рішення. Ну і найголовніше, багато хто в польській політиці і в польському бізнесу розуміє, що якщо Україна стане членом Європейського Союзу рано чи пізно, і Польща має дати дозвіл на те, що, як і багато інших країн Європейського Союзу, ухвалити це рішення про те, що Україна може стати повноцінним членом Європейського Союзу, виникне питання великого бізнесу. Тому що Україна, наприклад, сільськогосподарська Україна, вона набагато сильніша, ніж фермерство у Польщі. І для них це елементарна загроза їхньому бізнесу. І от забігаючи навіть наперед, можна зараз уже констатувати, що ми будемо мати великі проблеми з політичним рішенням щодо вступу України в ЄС, в першу чергу з Польщі. І тут би, звичайно, активувати консультативну раду, яка існує, мені здається, що вже років 5 на рівні президентів Польщі і України, з тим, щоб не тільки інституції, там, синтенки і так далі, випрацьовували якусь спільну позицію, розмежовували оці політичні гасла від якихось прагматичних речей, а намагалися знайти точки доторку. Що стосується назв і так далі, моя позиція така, що якщо ми щось ухвалюємо, якесь рішення, воно повинно бути в першу чергу вивірне. Але якщо вже ухвалили, то за це рішення треба боротися. Ти знаєш, я тебе підтримую на 100%.
Тим більше, що можна дуже коректно було сказати, що в історії наших країн були різні підрозділи, до яких у кожної з країн є претензії. І ми не виставляли претензії, коли в 23-му році в Польщі з'явився підрозділ імені Армії Краєвої. Так само ми не кажемо про те, що, хоча це логічно було б, чому досі у Муссоліні, Бенітто Муссоліні, найвідомішого фашиста європейського, італійського, не відібрали орден Орла. Як так може бути? Чи може, при всім критичному ставленні до Зеленського, чи може нагорода Зеленського дискредитувати цей орден, якщо їм володіє Муссоліні? Це взагалі треш. Тому запитань все більше і більше. Але, знаєш, є велика проблема. Коли відсутні синтенки, коли відсутні інститути, коли відсутні комунікації, системні комунікації з політикумом, тоді не треба дивуватися, що таке відбувається. Ну і тут ще один момент. Коли навколо тебе серед радників тих, хто залізує тобі дупу, щоб тобі сподобалось, і не каже ні, то не треба дивуватися, що такі події. І зараз, мені здається, рішення, яке знову прийняте, воно помилкове. Я погоджуюсь з тобою, а рішення погоджуватись на все, що завгодно, це проблема. Що з Угорщиною, що з Польщею, що з іншими країнами. Бо тут треба згадувати про те, що є власні інтереси, і не забувати про те, що їх треба відстоювати. Не тільки тому, що це дає можливість ще деякий час публічно європейських ЗМІ не відповідати на запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, а й тому, що хтось піде з влади, а Україна повинна залишитися. І тут є дуже красномовний приклад з недалекого минулого, коли наша делегація обіцяє МВФ проведення тих чи інших законів, урядових я маю на увазі, а потім не знають, що з цим робити, тому що Рада не збирається за ці закони голосувати. Оце наглядний приклад, як треба в першу чергу зважувати реальність і насправді відстоювати дійсно державницьку позицію України, тому що нас будуть нахиляти з різних сторін. І якщо ми там намагаємося Росії показати велику дулю, і вже є розуміння, що Росія не може військовим чином ніяк захопити повністю Україну, то є інша сторона медалі, коли там на Заході розглядають нас теж як країну, яка може виконувати різноманітні функції і дотувати західні країни своїми можливостями. Тому тут або ми відстоїмо якісь національні інтереси, або ми потім знаходимося в ситуації, коли ми всім винні. Нема чого додати. От на цій пораді варто сказати: пане Вікторе, дякую тобі, і сподіваюся, що ті люди, які будуть в Офісі Президента переглядати цей ефір, зможуть знайти корисні для себе речі і використати їх з користю для України. Бо це треба робити. Якщо просто чекати, нічого не робити, то можна не дочекатися потрібного. Дякую тобі за сьогоднішній ефір, дякую, що пояснював ситуацію і доволі виважено казав, що на чому варто наполягати і що робити, щоб отримати потрібні рішення для України. Дякую, до нових зустрічей. Дякую за запрошення. Па-па. Друзі, ну що, ви подивилися цей ефір, далі працюйте з інформацією. Використовуючи критичне мислення та вміння аналізувати, ви зможете зрозуміти, як уникнути негативу і отримати максимальний позитив для держави і країни. Як і що треба робити, щоб Україна не програвала на міжнародних напрямках. Ну і головне, не забувайте підтримувати ЗСУ. Донатити на ЗСУ, приєднувати ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. країни не буде. Тож тримаємось навколо ЗСУ, навколо інтересів ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.